Ні, та я думав, теж вже Богу душу віддав. А кажуть, ні, ти знаєш. Так, ми не туди. Короче, от цей, а он вон он. Я трошечки затримала, дивилась телевізор, а тоді як стукнуло, чоловік кричить, стекло в нас попадало, а воно не стекло, витягнуло вікно і шифер із хати попадав. Такого машині би.